Як не залежати від Держказначейства? Своїми міркуваннями на цю тему із журналістами поділилася депутатка облради Любов Майборода. Для цього, каже, слід відкрити єдині казначейські рахунки на рівні області, в регіональних відділеннях НБУ. Там накопичувати кошти обласних бюджетів, міських, сільських і селищних. Відтак зробити таку собі фінансову децентралізацію. Про революційні задуми більше у сюжеті. Ініціативу фінансової децентралізації Любов Майборода підхопила у Львові від тамтешнього міського голови Андрія Садового. А він пропонує депутатам на місцях поклопотати до Верховної Ради про зміни у бюджетному кодексі. Відкриття єдиних казначейських рахунків на рівні областей в регіональних відділеннях Національного банку України. На такий революційний крок, говорить Майборода, слід наважитись якнайскоріше, бо зараз кошти громад осідають на єдиному казначейському рахунку, а їх розпорядники – столичні чиновники. Відтак, через затримки проплат казначейством непрофінансованими лишаються чимало регіональних програм. Для прикладу, Любов Майборода наводить міський бюджет розвитку. Він, каже, становить 174 мільйони гривень, та освоїти вдалося лише трохи більше половини. Про переваги фінансової свободи говорить і сільський голова Червоної Слободи Микола Котко. На сьогоднішній день у нас не проплачено більше півмільйона, 508 тисяч 62 гривні. Не проплачено і більше 117 тисяч на ремонт доріг. Не проплачено, зокрема, і утеплення дитячих садків. Нові задуми, каже депутатка, вже мають опір у Кабміні. Мовляв, київські чиновники і далі хочуть розпоряджатися коштами місцевих громад. Тому вже після новорічних свят Майборода від імені депутатської групи «Гідність» хоче внести це питання в проект резолюції Черкаської обласної ради. А ще попрохати пролобіювати питання фінансової децентралізації нардепів від Черкащини Сергія Рудика та Олега Петренка. Юлія Доброскокова, Василь Цаєнко, Віка новини.